За програмою співфінансування ремонту та відновлення дорожнього покриття на Сумщині, на утримання місцевих транспортних шляхів з дорожнього фонду виділяють 50% коштів, інші 50% надходять від територіальних громад. За таких умов державним підприємством «Дороги Сумщини» успішно виконано ремонт і сполучення місцевого значення Софіївка-Миколаївка-Хотінь. На сьогоднішній день ми зробили трохи більше, ніж 2 кілометри суцільними ділянками. Та ще додатково це були дрібний ямковий ремонт емульсійними машинами та ямковий ремонт асфальтобетонними сумішами. Взагалі було встановлено більше 7 кілометрів доріг, тобто загального, тобто і суцільними діляночками 2 кілометри, як я вам тільки що повторююсь, це були ті відрізки, які були спільно з головою ОТГ погоджені для відбудови цієї дороги, тому що дорога вже була в крайньому такому поганому стані, непроїзному, і було таке спільне рішення, що тільки зробити аварійними діляночками, бо ямковий ремонт дрібний вже був недоцільний та нераціональний. От, на сьогоднішній день роботи вже завершені, ми бачимо, вже є дорожня розмітка, були підготовчі роботи, асфальтобетонна суміш, один слой вирівнюючий. І якщо бачимо, всі кажуть, камушки, була, на цьому участку була проведена поверхнева обробка для більш стійкого, це називається слой износу. Тобто, що він дає? Додатково він придає цій дорогі ще більш років використання, тобто менше руйнування. Ресурси наявні сьогодні як державні, так і місцеві обмежені. Пріоритетний напрям спрямування бюджетних коштів – посилення обороноздатності області. Проте не менш важливе значення має і логістика. Дорожні роботи в 5-кілометровій зоні не проводяться. В 10-кілометровій здійснюють лише аварійні ремонти, зважаючи на безпекову ситуацію. Намірів на цей рік було 127 мільйонів. На сьогоднішній день реалізовано вже по факту 107 мільйонів, тобто це фактично всі громади і навіть прикордонні громади нашої Сумської області вони вже реалізовані. Ну, десь ще роботи доробляються, але це вже там десь може 5-7% від общого об'єму. Зважаючи на потреби прифронтової області, вкрай важливо забезпечити безперешкодний проїзд автошляхами нашим військовослужбовцям. Тому в Миколаївській громаді, за словами її очільника Сергія Самотоя, на ремонт комунальних доріг загалом витратили близько 40 мільйонів гривень. Сьогодні в нас склались такі обставини, що хлопцям, які перебувають у нас в гостях, які захищають наші кордони, потрібні дороги. Швидкість туди доставити зброю, назад забрати хлопців, поранених, не дай Боже чого. Тому я рахую, що під час навіть такого військового стану дороги ремонтувати обов'язково. Тим більше, що ця дорога, цю дорогу ми робили на умовах співфінансування з обласним бюджетом. Спасибі Мирославу Олеговичу, перш за все, його організації за те, що вони організували реалізацію цього проєкту, освоїли кошти, які були виділені і державою, і наші кошти, і зробили реально багато. Треба проїхати, подивитися, скільки зробили, і багато, і дуже якісно. За 2023 рік по Сумській області державним підприємством «Дороги Сумщини» відремонтовано суцільними ділянками 55 кілометрів транспортних шляхів. Далі за планом – підготовчі заходи до зимового утримання автомобільних доріг.